У стінах Одеської юракадемії відбулася міжнародна науково-практична конференція «Юрисдикція Європейського суду з прав людини у цифрову еру». На базі вишу регулярно проводяться різні заходи, присвячені практиці Європейського суду з прав людини. Але такого масштабу вперше. Крім цього, вперше в історії на конференцію прибули одразу 4 судді ЄСПЛ, а також судді Конституційного, Верховного, Вищого антикорупційного, апеляційних та інших судів. Також було присутнє керівництво Асоціації адвокатів України та вчені з усієї країни. Я, знаете, рад, что сегодня именно в Украине центром юридического образования, юридической науки, особенно то, что касается соблюдения прав человека, является именно Одесса. Я горжусь именно этим, что нашу конференцию приветствовал сегодня президент Украины Владимир Зеленский. Зустріч професіоналів такого високого рівня на базі саме Одеської школи права теж не випадкова. В Одеській юракадемії особлива увага приділяється підготовці фахівців, що володіють фундаментальними знаннями як національного, так і міжнародного права, практики Європейського суду з прав людини. Я дуже вдячна Одеській академії за це запрошення. Для нас це унікальна можливість також поспілкуватися із національними суддями. Я особливо вражена кількістю і якістю питань, які вони нам ставили. Доля академії, власне, це заслуга президента академії, це абсолютно очевидно, як будь-якого вищого навчального закладу. Я знаю, скільки зусиль Сергій Васильович вкладає в цю академію, це його улюблене детище, і дуже вдалий. Це абсолютний успіх академії. Я вам честно скажу, я, значит, участвовал в разного рода мероприятиях, но вот в такого масштаба, такого уровня, значит, мероприятий, я считаю, что это успех Академии. Я поздравляю руководство Академии, значит, президента Академии господина Кивалова и весь коллектив с тем, что вот им удалось на таком уровне провести мероприятие. Это очень похвально. И я считаю, что мы, судьи, будем рады приезжать и участвовать дальше в таких высокого уровня мероприятиях. Сьогодні юридична академія є провідним науковим і освітнім центром, в якому навчається понад 20 тисяч студентів. Наукові дослідження проводять близько 5 тисяч викладачів. Юракадемія є єдиним університетом на усьому пострадянському просторі, де вже більше 10 років дисципліни викладають англійською, німецькою та французькою мовами. Совет Європи має 47 членів государств, у всіх різні традиції правові, різні системи правові, конвенція в якійсь степені объединяет все эти правовые системы и позволяет нам, как представителям Европейского суда, так и представителям национальных судов и национальной правовой науки, определить общие принципы, общие стандарты. Сегодня у нас была очень интересная дискуссия, и я надеюсь, что это станет прекрасной традицией в этом прекрасном университете и прекрасном городе. Мое первое впечатление о юридической академии, оно положительное, оно превзошло все мои ожидания. Так что не случайно, что юридическая академия пользуется таким авторитетом и что она является одним из выдающихся научных очагов Украины. 6 років тому Сергій Ківалов виступив з доповіддю в парламентській асамблеї Ради Європи, де були систематизовані ключові проблеми, які існували в практиці окремих держав по виконанню рішень суду, а також сформулював пропозиції, спрямовані на вдосконалення правового статусу та ефективності діяльності суду. Одеська права школа впливає не тільки в Україні, але й в цілому Європі, тому що 47 стран голосовали за ту резолюцию, за тот доклад, который мы подготовили. То есть юристы Национального университета Одесской юридической академии. Как депутат Европарламента в свое время Сергей Васильевич Кивалов внес определенное предложение о статусе судей Европейского суда, о их льготах, о льготах их семей, о признании их стажа в государствах, откуда они были избраны и так далее. Поэтому уверена, что судьи Европейского суда будут приезжать в Одессу неоднократно, хотя бы в благодарность за то, что Одесса позаботилась о их статусе. Студенти вишу вивчають спеціальну дисципліну – практика Європейського суду з прав людини. А нещодавно вони відвідали суд у Страсбурзі, де зустрілися з провідними його фахівцями.
знаете, я читал лекции во многих университетах. И в Гарвардском университете, и в Мичиганском, и во французских вузах читал. Я считаю, что академия по своему потенциалу и материально-технической базе не уступает этим ведущим западным вузам. И, само собой, и студенты тоже. То есть я, скажу так, не удивлюсь, если увижу в один день на этих высоких постах именно студентов этого вуза. Судді Європейського суду з прав людини також ознайомилися з матеріально-технічною базою університету, відвідали студентський кампус та найбільшу в Україні наукову бібліотеку. Я тут була 5 років тому, і, звичайно, університет розквітнув, академія розквітнула, якщо можна так сказати, але вона завжди була на досить високому рівні, і я абсолютно пишаюся тим, що в нашій державі є університети і заклади такого рівня. Я вийшов із академічної середи. И я сам тоже был в свое время около 6 лет ректором Академии государственного управления армии. То есть я прекрасно понимаю, какой труд и какая преданность стоит за всем этим. Я, честно говоря, не ожидал, что может быть вот и такой и коллектив очень хороший, и преподавательский состав, и студенты. Я считаю, что роль Сергея Васильевича в этом как президента, она решающая, потому что в любом случае команда, подход, вектор развития, я говорю, как бывший ректор Академии госуправления, носит это решающее, важное значение. Зазначимо, що випускників та викладачів юракадемії було обрано суддями Верховного суду, Вищого антикорупційного суду України. Вчені університету входять до складу науково-консультативної ради Конституційного Верховного суду та Державного бюро розслідувань. Такі конференції я ще брав участь в організації, коли був в цьому університеті начальником науково-дослідної частини. І це тільки підтверджує високий рівень того, що тут створено рівень школи, Одеської школи права і поваги тієї, якою вона користується. Можна пройти шлях від навіть не студента, а слухача підготовчого відділення університету до судді Вищого антикорупційного суду, аж до судді, в тому числі Верховного суду. Тематика конференції є дуже актуальною для України, відзначають судді. В епоху цифровізації необхідно розуміти межу між прозорістю та використанням інформації у корисних цілях. У цьому питанні європейський досвід є дуже важливим. Вивчити ці питання, вивчити практику Європейського суду з прав людини, підвести відповідне наукове обґрунтування від науковців України і з подальшою імплементацією цього обґрунтування і практики Європейського суду у нормативному регулюванні в Україні, така необхідність виникла вже давно. Міжнародна конференція стала черговим доказом того, що Одеська школа права є найсильнішою, а юридична академія залишається флагманом у сфері вищої освіти та лідером у напрямку міжнародної діяльності. Зазначимо, що після плідної праці на завершення поважні гості відвідали найвидатніші місця Одеси, зокрема її перлину – оперний театр, що безумовно залишить найкращі спогади про наше місто.